А зараз пропоную поговорити про статеве виховання і здоров'я в рамках першого глобального тижня здоров'я підлітків. Гість студії – лікар-гінеколог, завідувач консультативної поліклініки Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні, координатор управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації за напрямком дитяча гінекологія Алла Білоченко. І сьогодні вона розповість нам, чи варто дитину вести до лікаря-гінеколога і коли це потрібно робити. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Пані Алло, все ж таки, з якого віку потрібен огляд гінеколога? Огляд гінеколога дівчинці потрібен і бажано звертатися до лікаря як з профілактичною метою насамперед, також за потребою з метою обстеження та лікування дитини від народження до досягнення неї віку 18 років. Тобто від народження це від нуля до 18 років. Тобто можна вже на огляд дитинку потрібно, проводити? Так. Перший огляд дитинки новонародженої дівчинки проводить в пологовому будинку при народженні дитини лікар-педіатр. Так. А далі оглядає лікар або сімейний, або лікар-педіатр. Зараз в різних районах, в різних закладах охорони здоров'я це питання по-різному обстежуються дітки фахівцями і сімейними лікарями, і педіатрами. За потребою вони направляють або консультують дану дівчинку у лікаря дитячого гінеколога. А як часто це варто робити для профілактики? Раз на рік чи частіше показувати дитину від народження? Для профілактики існують деякі вікові, скажімо так, періоди, в які проходить змінення, як гормонального фону дитини, підготовка до навчання в дошкільному закладі, в школі, в вищому навчальному закладі, в середньому навчальному закладі, з початком періоду статевого дозрівання. Тобто це, як я говорила вже, при народженні дівчинки, потім десь близько року, при поступленні в дитячий садочок оглядається бажано, щоб оглядався лікарем, саме спеціалістом, який орієнтується в захворюваннях, патології, взагалі в фізіології періоду статевого дозрівання, періоду дитячого віку, дошкільного віку. Тобто це 3 роки. І при оформленні дівчинки в дитячий дошкільний заклад, тобто в школу, це вік 5,5-6 років. Також при початку статевого дозрівання, це зараз трошечки цей вік став раніше у дівчатки, дівчата почали раніше розвиватися, десь 8, 9, 10 років. І з початком менструальної функції, з віком появи менархи, це приблизно десь в нашому регіоні, це 12, 12,5 років. І також у підлітків, де дівчинка вже готується до старшого віку, і тому можуть зустрічатися інші різні проблеми, різні захворювання, які іноді навіть потребують такої прицільної консультування і лікування у профільного спеціаліста. А саме із якими захворюваннями найчастіше звертаються? Це питання можна розділити на дві частини. Тобто захворювання в дитячому віці від 0 до 18 років, вони аналогічні тим захворюванням, які є в дорослому віці. Повністю, якщо раніше деякі захворювання були характерні лише для дорослих жінок, то зараз вони спостерігаються і у дівчаток. Лише різниця заключається, різниця заключається в тому, в частоті виявлення цих захворювань, частоті прояву цих захворювань і як часто вони дають необхідність звертатися до вузького спеціаліста. Чим це обумовлено? Можливо, соціально-побутовими умовами, можливо, нашими такими демографічними складними зараз ситуаціями, можливо, зростанням загальних захворювань, екстрагенітальної патології. Тобто важко сказати, яка причина, але ми бачимо результати і наслідки. Тому найперше на першому плані стоїть, як зараз і у всьому світі, це питання все-таки не лікування, коли вже іноді або запізно, або є проблемки, які можуть ускладнити далі репродуктивну функцію дівчинки і майбутньої жінки, а саме і запальні захворювання, і порушення менструального циклу. У більш молодших дівчаток це більш характерні, у маленьких дівчаток це більше все-таки запальні захворювання. У дівчаток більш старшого віку, більше у підлітків, це порушення менструального циклу, доброякісне новоутворення, з якими дівчинка може стикнутися, і її батьки також, іноді які навіть не мають ніяких проявів. Тому це говорить про необхідність профілактичного огляду дівчаток. Тобто, якщо батьки
наприклад, побачать якусь проблему, вони одразу можуть звернутися в такому випадку. Те, так, що ви перечислили вище, так? Так, якщо вони бачать якусь проблему, тоді вони можуть звернутися до вузького спеціаліста, до дитячого гінеколога. Але для того, щоб цю проблему потім не лікувати, то, звичайно, треба так робити, як зараз йде весь світ, займатися профілактуванням любих захворювань, не тільки гінекологічних, а й взагалі любих захворювань, які можуть зустрічатися в дитячому віці. Так, яка має бути гігієна діток, зокрема і дівчаток? Гігієна дівчаток повинна починатися з самого народження. Тобто це гігієна, яку підказує лікар-педіатр, сімейний лікар. Тобто це гігієна і не тільки тіла, але й статевих органів. Більш старших дівчаток це також загальна гігієна, щоденна. У підлітків це запорука також профілактики захворювань, які передаються статевим шляхом, якщо дівчинка раніше розпочала статеве життя. Тобто вся гігієна, вона відповідає віку дівчинки і повинна йти паралельно з зростанням дівчинки. Мама може її підказати, а лікар може її скерувати. Як правильно це зробити, в якому напрямку, за допомогою яких засобів? Майже всю програму говоримо про пубертатний період, так як іде перший глобальний тиждень, присвячений підліткам, і медицинський тиждень. І хочу звернути на таке, що, от, наприклад, запальні процеси. Всі дівчата хочуть бути гарними, особливо підлітковий вік. Вони вихваляються там спідницями. Ну, це присуще всім жінкам гарно виглядати, і не тільки дівчаткам. І все ж таки запальні процеси. От що може спровокувати, що у дівчинки з'явиться саме такий процес? Ну, запальні процеси можуть бути спровоковані і також і соціально-побутовими умовами, в яких перебуває дівчинка. Тобто одяг впливає, та? Одяг впливає. Наприклад, температура приміщення впливає? Одяг впливає, температура приміщення впливає, невиконання якихось гігієнічних заходів також. Ті самі інфекції, які передаються статевим шляхом, тобто ранній початок статевого життя, якщо це йде незахищений статевий акт. І також екстрагенітальна патологія також може вплинути на перебіг і на всю репродуктивну функцію майбутньої жінки і дівчинки. Тобто це не тільки гінекологічне захворювання. Це може спричинити в подальшому певні проблеми, так? Так, це і патології ендокринної системи, це і проблеми різні, і вегетосудинної дістонії. Тобто лікар дитячий гінеколог, він не є відокремлений від спеціалістів інших профілів. І тільки в взаємоєдності, і тільки в порозумінні, і тільки в загальній діагностиці і обстеженні дівчинки не в розрізі гінекології, а в розрізі всіх складних порушень і регуляції функції статевої системи можна досягти якогось певного успіху тільки в команді. Тільки єдина команда може дати позитивний результат і сформувати здорове покоління на майбутнє.